Представляю вашій увазі гриль-контактний Тугра турецького виробника. Є професійним обладнанням, яке застосовується для приготування м'ясних, рибних, овочевих страв, а також для розігріву уже готових, таких як хот-доги, гамбургери, сосиски, сендвічі, ну і так далі. Завдяки компактним розмірам, які складають 360 на 410 і на 220 мм, легкості використання і догляду стане відмінним рішенням для фастфудів, кафе, точок вуличної торгівлі. Оснащений двома ребристими поверхнями. Приготування відбувається шляхом притискання обох поверхонь до продукту. Корпус однопостового електричного грилю виготовлений з нержавіючої сталі. Робочі поверхні рибистої форми виготовлені з чавуну. Щільне прилягання обох жарочних поверхонь до страви забезпечується спеціальною притискною пружиною, яка допомагає адаптуватися до будь-якої товщини продукту. Нагрівання здійснюється зверху і знизу. Ручки апарату зроблені з термостійкого матеріалу, що виключає опіки персоналу під час роботи. Діапазон робочої температури складає від плюс 50 до плюс 200 градусів. На передній панелі розміщений механічний регулятор температури, який легко використовувати простим обертанням, а також світлові індикатори нагріву, вмикання і вимикання. У конструкції передбачена невелика ємність для збору жиру, що значно полегшує санітарну чистку та технічне обслуговування грилю. Перед першим використанням рекомендується прокалити гриль мінімум 15 хвилин на високій температурі і змастити робочі поверхні олією.